Головний герой багатьох автомобільних анекдотів зійшов із конвеєра заводу «Комунар» у далекому 1959 році. За незвичайний для тодішніх машин дизайн він отримав ласкаве прізвисько «Горбатий». Новий автомобіль швидко завоював серця покупців та ще довго тішив око, роз'їжджаючи радянськими вулицями. Зараз 2015-й, проте атмосфера біля цирку дуже нагадує ці роки. Настрій учасників – любов до радянських автомобілів. Та головний герой цього вечора – ювіляр ЗАЗ-965. Історія Горбатого знайшла своє продовження у сьогоденні. Значне досягнення Запорізького автозаводу вирішили відзначити пробігом радянських автомобілів по вулицям Дніпропетровська. Головна умова участі – бути власником Запорожця. Стартувати намітили біля цирку, фінішувати на вулиці Мандриківській. Покопавшись в інтернеті, я побачив, що в ці дні, в 59-му году, серійно ставився на конвейер і випускався ЗАЗ-965. Також ми дружимо з автоклубом Львов, ЗАЗ-Казак. Вони вирішили цю дату відмітити таким міжнародним проїздом. Я подумав, чим хуже Дніпропетровськ, і клікнув кліч, щоб зібрали запорожці, і ми проїхали по вулицям нашого міста. Люди привикли бачити машини, які статично стоять на виставках, а це не є красота автомобіля. Тобто його красота, коли він рухається в потокі, а запорожець ще не така стара машина, вона може дати прикурити многим. Незважаючи на значний вік самих машин, серед водіїв зустрічались зовсім юні хлопчаки. Деякі вигулювали автомобілі батьків, деякі – власні. Ще 4 машини належали Дніпропетровському музею радянських автомобілів. Усього взяли участь у автопробігу близько 20 запорожців. Я приїхав сюди прогуляти нашого музейного 965-го запорожця. Чому саме він? Да, тому що він класно їде, він робить пих-пих-пих, як Порше. Так, врум-врум, можна кого-то завести на світофорі, так зробити врум-врум, а потім, щоб на самом деле зробити вид, що ти не збирався ганятися з ним. Колона проїхала центральними вулицями міста під вітальні сигнали клаксонів водіїв іномарок. Незважаючи на скептицизм деяких городян, від запорожців нічого не відпало. Всі машини успішно дістались до фінішу. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.